Христос Воскрес! Дорогі Христі, брати і сестри! Ось минає 120-й тиждень повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої мирної української держави. Цей тиждень, що минає, знову ж таки, війде, мабуть, в світову історію як тиждень повномасштабних військових злочинів росіян проти мирного населення України. По всій лінії фронту йдуть тяжкі вої. Росіяни потужно, щоденно обстрілюють наш багатостраждальний Харків. Робиться це саме з території Російської Федерації, тому що місто Харків знаходиться буквально кілька десят кілометрів від російського кордону. Росіяни намагаються день і ніч нищити саме мирні квартали цього міста. Щодня гинуть люди. Десятки, а то й сотні поранених за цей останній тиждень. Історія нашої парафії в містечку Покровську на Донбасі особливо зворушує. Ми просимо про особливі молитви за це містечко, на яке рухається лінія Російського фронту після захоплення Авдіївки. Там наш священник залишився майже сам з невеликою горсткою. Останніх мешканців цього героїчного міста, але церква є разом зі своїм народом. Ми сьогодні хочемо вкотре сказати, що хоча в Україні бракує світла, хоча в Україні ведеться нова хвиля мобілізації, бракує робочих рук, бракує всього, але не бракує сили волі, надії на перемогу. Бажання відстоювати свою свободу. Тому ми сьогодні хочемо вкотре дякувати Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми ще живі і можемо дальше стояти в молитві. Ми сьогодні знову вкотре, з надією на перемогу, говоримо до цілого світу: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Українські військові взяли участь у 64-му міжнародному військовому паломницю до людного цьогорічна військова проща вже втретє відбувається в часі повномасштабної війни Росії проти України. Делегацію з України очолив владика Михайло Колтун, керівник департаменту військового капеланства Патріашої курі Української греко-католицької церкви. До складу групи входили представники Міністерства оборони України, Служби військового капеланства збройних сил України, служби військового капеланства Нацгвардії, родини полеглих героїв, поранені воїни, курсанти та військові капелани. Апостольський екзархат в Німеччині та країнах Скандинавії піднесуть дорі. Єпархії. Таке рішення прийняв синод єпископів Української греко-католицької церкви у вересні 2023 року в Римі. Зараз його розглядає апостольська столиця. Про це отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніше Святослав заявив у Мюнхені. Наприкінці архієрейської божественної літургії з нагоди 65-річчя екзархату. На переконання глави УГКЦ статус екзархальної структури більше не відповідає реальному стану спільноти УГКЦ в Німеччині та Скандинавії, яка активно розвивається. Медзаклади Тернопільщини отримують гуманітарну допомогу релігійна організація Святої Софії в Бельгії, головою якої є Петро Фірман, при тісній співпраці з архієпископом і митрополитом Василієм Семенюком та єпископом-помічником Володимиром Фірманом надіслала дві фури гуманітарного вантажу для регіону. Понад 16 тонн вантажу, до якого увійшли багатофункціональні медичні ліжка та інші медичні матеріали, будуть розподілені волонтерським штабом та передані медичним закладам пунктам реабілітації Тернопільщини для підтримки постраждалих від війни. У Римі вперше відзначили Всесвітній день дітей за участі Папа Франциска. Спільнота дітей про катедрального собору Святої Софії взяла участь в урочистих заходах. Сто делегацій у національному вбранні представляли свої країни з усіх континентів. Серед них були і представники України, 23 троє дітей у вишиванках та з українським прапором. Українська дівчина Євгенія з Харкова зачитала лист звернення, в якому зізналася, що понад усе прагне миру і не хоче, щоб діти в її країні чули вибухи бомб і бачили смерть. Учасники події могли побачити фото та прочитати історії 33 дітей, чиї невинні життя забрали несправедлива війна на руїнах харківського епіцентру завершили пошукову операцію. Російські війська вбили 19 людей. Ще 54 поранили. Серед загиблих 12 чоловіків, сім жінок, а також 17-річний хлопець і 12-річна дівчинка Марія Мироненко загинула разом з мамою Іриною 25 травня, коли росіяни скинули дві керовані авіабомби на торговий центр. Мама і донька були парафіянами храму Миколая Чудотворця Української греко-католицької церкви у Харкові. Цієї суботи. Весь світ відзначав світовий день захисту дитини. Дитина в Україні під час війни це найбільш вразлива особа, яку найбільше ранить жорстока воєнна дійсність. Сьогодні вкотре запрошую звернути увагу на тих дітей, про яких Папа Франциск говорить, як про дітей, які більше не вміють посміхатися. Дітей, у яких війна вкрала їхнє дитинство. Згідно офіційної державної статистики і повідомлень, 550 дітей офіційно зареєстровані як загиблі під час цієї війни. Майже дві тисячі дітей пропали безвісті. Ми не маємо про них жодних відомостей. Майже 1400 дітей. Є травмовані, ранені різного виду важкості. Близько 20 тисяч дітей є офіційно викраденими, яких Росія депортувала з окупованих територій. На жаль, ми чуємо, що цей процес нещадного викрадення і депортації українських дітей продовжується. Цього літа, відповідно до офіційних заяв російської сторони. Окупант має плани вивезти з України близько 40 тисяч дітей. Офіційна версія на вишкільні патріотично-відпочинкові табори. Але, на жаль, більшість тих дітей ніколи більше не повернеться до своїх сімей. Незважаючи на великі зусилля світової спільноти, зокрема. Окремої місії Святого Престолу, яку здійснює канал Дзупі, для того, щоб повернути дітей додому, їхнє викрадення у великих масштабах на державному російському рівні щодня продовжується. Сьогодні прошу вас стати в молитві, щоб пом'янути одну конкретну загиблу дівчинку. Це є 12-річна Марічка. Мироненко із Харкова, парафіянка нашого Собору Святого Миколая. Вона разом з мамою Іриною ніколи не залишила це місто від початку повномасштабного вторгнення. Вони завжди були активними волонтерами у нашому храмі. В той час, коли мама, як волонтер, роздавала одяг для потребуючих, Марічка разом із сестрами роздавала дітям дитяче харчування. Цю дівчинку, якій ледве було 12 років, росіяни вбили разом з іншими дітьми і мешканцями міста в великому супермаркеті Епіцентр при помочі керованих авіабомб, запущених із території Росії. Ця Марічка, мабуть, сьогодні помагає з небес, як волонтер, потребуючим людям героїчного Харкова. На жаль, їхні тіла так ще і не віддали, бо розбирати завали ще продовжують. Ми ще чекаємо цього дня, щоб можна було їх поховати за християнським звичаєм. Дітей в Україні викрадають, вбивають, ранять, крадуть у них життя і майбутнє. Їхня єдина надія на вільну і незалежну. Українську державу, яка бореться за своїх дітей, за їхнє майбутнє, їх захищає, їх огортає своєю любов'ю. Ми сьогодні просимо, Боже, благослови Україну, благослови миром українських дітей. Боже, почуй молитву дітей України про те, щоб більше не лунали вибухи над їхніми головами. Боже, благослови українське військо, яке захищає життя України. Боже, благослови усіх волонтерів, медиків, всіх тих, які сьогодні допомагають Україні продовжувати жити. Бо ми знаємо, що як ми тільки почнемо боятися, ми перестанемо жити. Страх втікає з наших сердець, тому що ми віримо, віримо в Бога, Його до нас. Любов, Його справедливість і Його мир. Боже, благослови нашу Батьківщину Твоїм справедливим небесним миром, благословення Господні на вас, Його благодаттю і людинолюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос Воскрес, воістину Воскрес.